Східний фронт найскладніший. Росіяни поновили спроби наступу на Куп'янському напрямі. Там намагаються просунутися вперед одразу на кількох напрямах. Суттєво посилили своє угруповання окупанти і в районі Бахмута. Більше про війну на українському Донбасі у матеріалі Євгена Соломіна. Сватівсько-Кремінський напрямок фронту без змін. Окупанти обстрілюють деокуповані села Луганщини. Білогорівка, Невське, Макіївка, Серебрянське лісництво під мінометним та артилерійським вогнем. Росіяни тут не полишають спроб просунутися, проте безуспішно. Волонтери в перервах між обстрілами везуть гуманітарні вантажі. У деокупованому Невському залишається з півсотні селян. Подоба жалко, що я не знаю, і самі страшно тут оставатися. Цього разу люди отримали продуктові набори та медикаменти. Давай, з Богом, бережіть себе. Ви бережіть себе. Добре, давай, до зустрічі. З окупованої Луганщини врятувалася жінка з 5 вихованцями дитячого будинку сімейного типу. Родина не змогла виїхати з Білокуракиного, бо в перші дні війни опинилась в окупації. Діти вчились онлайн в українській школі. Після того, як про це дізнались загарбники, родина вирішила будь-що тікати, хай і довелося це робити через Російську Федерацію. Їх зустріли на кордоні ЗРФ на Сумщині, орендували житло на Полтавщині. Мати-вихователька із дітьми вже прямують туди. Ці луганчани зробили сміливий крок, бо були впевнені, що не самі. Натомість в окупованій Волновасі російські військові влаштували розправу над українською родиною. Вони зайшли в оселю, де мешкала сім'я, і застрелили 9 осіб. За попередніми даними, господар відмовився віддавати будинок для потреб російської армії. Серед вбитих 3 жінок та 2 малолітніх дітей. Наймолодшому загиблому було лише 5 років, найстаршому – 53. На момент розстрілу всі жертви спали. Складною залишається ситуація на всьому східному напрямку українського фронту. На Бахмутському відтинку ворог безуспішно намагався відновити втрачені позиції поблизу Кліщіївки. З літаків росіяни завдавали ударів у районі Андріївки та Курдюмівки. Ці кадри ближнього бою зняті бійцями 3-ї окремої штурмової бригади в одній із лісосмуг під Бахмутом. Воїни зайняли позиції окупантів, а рашисти за допомогою дронів коригували вогонь. FPV, мужики, FPV! На Авдіївському напрямку ворог безуспішно штурмував наші позиції в районах Авдіївки, Тоненького, Первомайського. Це просто якийсь, ну, жах. То там ми наші люди, 2 людини залишилися, сидять. Спроби атак фіксували і в районі Мар'їнки. Під вогнем окупантів вся лінія фронту. Часів яр за лічені кілометри від передової. Оце наслідки артилерійського обстрілу з боку ворога. Зараз чуєте також, де обстріл, приміщення повністю згоріло, тут постійно йдуть обстріли з боку ворога майже кожен день. Поліцейські тут документують воєнні злочини Росії, надають медичну допомогу пораненим. У місті залишається близько 800 жителів, більшість – люди похилого віку, які не хочуть евакуюватись. Ворог цілеспрямовано розбиває соціальну інфраструктуру і житлові будинки. Виїжджаємо, документуємо воєнні злочини, обстріли. Громадяни до нас звертаються, виїжджає слідчо-оперативна група, документує результат обстрілів. Наразі виїхати з прифронтових сіл та селищ стає все складніше, проте можливість така є. Військові та влада закликають місцевих не пересиджувати російські ракети вдома, а евакуюватися. З вірою Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.